Відсьогодні США не надаватимуть дозволу залишитись Україні молодим людям, яких нелегально завезли до США іще дітьми. Про згортання спеціальної програми для таких мігрантів, так званих мрійників, оголосив генеральний прокурор США Джеф Сешенс. Вона діяла на користь нелегальних мігрантів і забирала роботи у сотень тисяч американців. Ми співчутливі люди, але ми дотримуємось закону. У провалі міграційного законодавства немає нічого співчутливого. В адміністрації вважають програму незаконною, бо її було запроваджено президентським указом Барака Обами, і за неї не голосував Конгрес. Іншими словами, виконавча гілка за допомогою ДАКа навмисне хотіла досягти того, що законодавча гілка категорично відмовлялась дозволяти. Закриття цієї програми було однією з обіцянок Дональда Трампа перед виборами. Він обіцяв жорстко врегулювати нелегальну імміграцію. Але обійнявши крісло у Білому домі, Дональд Трамп натякнув, що може пом'якшити свою позицію щодо мрійників. Ми проявимо співчуття. ДАКа – це дуже складне питання. Адміністрація відстрочила закриття програми на 6 місяців. Це може дати Конгресу час на прийняття відповідного закону, який врегулює статус мрійників. Експерти попереджають, ситуація несе політичні ризики. 800 тисяч людей, половина з них у Техасі і Каліфорнії, стали більш ніж продуктивними членами суспільства. Вони вчаться, служать в армії, слідують закону, тому що бездоганна персональна історія була однією із умов програми. Під програму підпадала лише певна категорія населення – молоді люди, які потрапили у США нелегально ще дітьми. Вони отримали освіту, служили в армії, накоїли злочинів і роками будували своє життя в країні, яку вважають рідною. Тепер їхнє майбутнє в руках вашингтонських політиків. Марія Прус, «Голос Америки».